Єлизавета, Діана, Милослава та Вікторія Валіхновські разом з батьками повертаються з дитячого садочку. Відомі у Кропивницькому четвірні вже 2,5 роки. На початку війни батьки близнючок Анастасія і Владислав Валіхновські вирішили виїхати разом з доньками за кордон. Кілька місяців прожили у Польщі. Майже 2 тижні приймали це рішення, тому що воно дійсно дуже важке з 4 дітьми виїхати в невідомість. В іншу країну, не зрозуміло куди і до кого. Виставила фото наших дітей. І той чоловік, якого ми мешкали, дуже сподобались діти по фото, і він забрав нас до себе. За цей час сестри подорослішали, зокрема, почали говорити 2 мовами. Сестри підтримують одна одну і розуміють, але характери близнючок відрізняються, каже Владислав Валіхновський. Якщо Ліза, то вона така трошки хитренька, але ніжна, притулиться. Віка така, мамина вся також ніжна, але категорична. Міла грубіша така, за справедливість постоїть там за себе і плюс за других заступиться. А Діана така бешкетниця, вона і там, але також добре. Дівчатка сумують один за одною. Тобто, якщо там в лікарні лежали в Польщі, то Милослава лежала, я з дітьми був вдома, а жінка з дитиною в больниці. То приїхали, то вони обнімали, цілували, Міла, привіт, скучили. Вони вже розуміють, все дуже добре. У Польщі дівчатка часто хворіли, тож про повернення в Україну задумувалися дедалі частіше. Вони хворіли майже кожну неділю. Хворіли дуже важко, ми там встигли полежати з пневмонією в лікарні, ми там встигли переболіти ангіною. Дуже серйозно боліли, тому що важко. Важко вдвох не спати. Переубідив жінку їхати в липні, то потім вибухи були, потім знову. Потім вона каже, я не буду їхати, а ти їдь сам, а я кажу, як я сам поїду. Взагалі от така історія. Вирішили остаточно поїхати, повернутися додому, от і приїхали. Удома на дівчаток неабияк чекали бабусі і дідусі та друзі родини. Вдома завжди краще, кажуть Владислав та Анастасія. Але до реалій війни сестри так і не звикли. Дуже хвилюються, вони дуже бояться. Тобто під час сирен вони біжать, вони плачуть, вони кричать, вони сирен дуже бояться. А разом з вихователями ми якось їм розповідаємо, що це таке, для чого це, для чого нам потрібно йти. Тобто їм 2,5 роки, діти вже розуміють, що таке війна і що таке сирена. У садочку дівчаткам подобається. Ви не сваритесь, сестрички, запиталися в карман? Ви там спите, може, в садочку, так? А що ви їсте? Суп. Суп? Так. Смачний? Так. Завдяки тому, що близькі родини Валіхновських завжди готові допомогти, в молодих батьків з'явився час на себе. Зокрема, Владислав Валіхновський відкрив власний волейбольний клуб «Горгона». Анна Гончаренко, Сергій Баранюк, телевізійні новини СІБІН.